За проголошення незалежності України боролися мільйони людей. Серед них українські дисиденти радянської доби, учасники і учасниці потужного правозахисного руху. Держава з людським обличчям – це те, про що вони мріяли. Як ідея захисту прав людини також стала частиною руху за незалежність України. Я чую інших. Привіт, я Максим Буткевич, правозахисник, журналіст. Права людини для мене – справа життя. А я Анастасія Багліка, журналістка, редакторка проекту «Я чую інших». І я дуже радий вітати сьогодні в нашій студії пана Йосифа Зісельса. Вітаю, пане Йосифе, дякую дуже, що прийшли до нас. Йосип Зісельс – громадський діяч, правозахисник, дисидент радянських часів, член наглядової ради Української Гельсінської спілки з прав людини. Коли ми говоримо про незалежність України і про тих, хто готували і виборювали раніше незалежність України, згадують про визвольні змагання початку ХХ століття, згадують про повстанський рух Другої світової і одразу після неї, і згадують про дисидентський рух, передусім 60-х, 80-х років минулого століття, але він від своїх попередників відрізнявся відчутно, передусім ненасильницькою орієнтацією і правозахисною. На вашу думку, роль дисидентського руху якою є у тому, що ми зараз маємо незалежність України? Або, я розумію, що умовне ставлення питань в історії недоречне, але якби не було дисидентського руху, чи мали би ми зараз українську державність, якщо так, то якою вона була б? Ви знаєте добре, що історія не знає умовного нахилу. Якщо б не було повстанського руху, то якою була б Україна? Це не можна, звичайно, запитувати, але питання риторичні завжди. Було так, як повинно було бути. Я відношуся до людей, які вважають, що історія у великій мірі детермінована. Чим саме? Це колективною ідентичністю того народу, про який, власне, йдеться. Звичайно, є певні люфти, що можна трохи відхилятися, але головна лінія історична, вона однозначна майже. Бо це закладено у генетичному коді цієї нації, у тому фундаменті ідентичності колективної мільйонів людей. Це просто система цінностей, якщо вона є, або розрізнені цінності, або протиречиві цінності. Ось в залежності від тої колективної ідентичності розвивається історія того чи іншого народу. Так і ми. У нас, я не бачу різниці між тим рухом, в якому я мав задоволення і щастя приймати, тобто національно-демократичним рухом, 60-х, 80-х і попередніми збройним рухом. Це просто різні фази одного і того ж процесу. В залежності від обставин, які виникають час від часу, народ приміняє ту чи іншу тактичну функцію для того, щоб відповідати моменту цьому. Як Майдани виникли, як відповідь на ситуацію, яка була. І так всю нашу історію було. Так що я вважаю, що це була природня частина руху України, дисидентський рух, і він дуже багато дав, як і попередні етапи, і після нього, що те, що було. Передусім хочу акцентувати увагу, що той саме аспект національно-демократичного руху, правозахисний аспект, він взагалі, його неможливо перебільшити, значення цього аспекту. Бо завдяки, якщо можна так казати в лапках, завдяки пропаганді совєтській, чисто національний рух збройний був просто заплямований в очах всього світу. А ми бачимо і зараз, яка потужна пропаганда працює проти нас. І західні країни, які це була епоха 60-ті роки, це була вже епоха такого розквіту лібералізму, починався. Да? Вони були налаштовані, мали стійкі уподобання проти національних рухів у збройному вигляді. Наш рух, цей національно-демократичний, його правовий аспект, вони зруйнували ту конструкцію, яка була в стереотипах західного суспільства. Вони показали, що національно-демократичний рух цікавиться правами людини не менше, ніж іншими питаннями. І навіть коли він залишається саме національно, підкреслюю на слові, демократичним, все одно він прагне
незалежності, суверенітету, створення своєї держави, але з правозахистом. Чи можна таким чином казати, що біля витоків сучасної української державності є концепція прав людини і обстоювання прав і свобод людини? Звичайно. Більш того, я вам скажу, особливо, ось ми згадали з вами перед тим Хельсінські угоди, особливо після Хельсінських угод і виникнення різних груп хельсінських, і от українська група, де я мав задоволення бути, з 78-го року, українська гельсінська група, я і писав про це, і виступав, що це неможливо щось більше зробити, ніж вбудувати національно-демократичний рух у загальну таку людську концепцію прав людини. Угу. А як може бути інакше? І нас сприйняли одразу. Побачили, що нема різниці, як, знаєте, як у Кіплінга. Ми з тобою однієї крові. Нас цікавить правозахист, їх цікавить правозахист. Все там, бо це поставлено було на державну основу після 75-го року. Виникли групи в усьому майже світі. І це було завдання держав контролювати виконання і своїм урядом, і іншими. У нас це були такі самодіяльні групи з дисидентів, які також зголосилися влитися у цей правозахист загальний. Як поєднувалися ідентичності? Національна ідентичність, правозахисна, дисидентська, тому що багато говорять, коли досліджувати спогади учасників правозахисного дисидентського руху, дивитися інтерв'ю з тими, хто є зараз, то можна зробити висновок, що правозахисні рухи відрізнялися, наприклад, в Українській РСР, в Російській РСФСР, і в інших. Тобто вони мали спільне, очевидно, правозахисну базу, але мали трошки різний характер. Якою була ця різниця? Ну, звичайно, різні. А як могло бути однаково? Всі народи, які складали тоді оцей примусовий Совєтський Союз, вони були різні, з різною ідентичністю. Причому навіть не просто національної і релігійної складової цієї ідентичності. Я говорю про більш глибокий рівень ідентичності, цінностний. Це відношення до людини, відношення до свободи, відношення до оточуючого середовища. Ціла низка ось таких оточень – це є цінності, які лежать в фундаменті будь-якої цивілізації. А національне, релігійне, правозахисне і інше – це вже надбудови над цим фундаментом. У нас різні фундаменти з Росією. Росія це була, є і буде ще багато років, на жаль, імперською, авторитарною, з ухилом навіть тоталітаризму інколи країною, народом. Це не влада зробила таку Росію, не Путін зробив таку Росію. Це ось така Росія поставила на трон такого негідника, як Путін, і там черга стоїть до цього трону, черга аж до Владивостоку, до Москви. З негідників, які готові зайняти цей трон. Так що тут ніяких ілюзій не повинно нас бути. Ніяк, і в моєму житті точно, Росія не буде демократичною країною. Аж ніяк. Бо демократія – це не тільки вільні вибори. Там і вільних виборів ще довго не буде. А це багато чого додатково. Зокрема, це права людини. Демократія не мислима без прав людини. Виключно в світі налічується, за даними Freedom House, є така організація американська, правозахисна, яка контролює ось весь світ з точки зору демократії, вільних виборів. У них вільних виборів вже є там більше 100 країн, якщо я не помиляюся. Але далеко не всі з них демократичні, бо в них відсутні суттєві елементи демократії, зокрема і права людини. Права людини. Да. А от зараз, наприклад, вже такі поняття, як права людини, захист прав людини, правозахисники, вони на слуху. Тобто для людей це не новина. Але тоді ж так не було. Як для себе люди, які приєднувалися до правозахисного дисидентського руху, відкривали взагалі цей вимір? Тому що мова Радянського Союзу офіційна точно не була мовою прав людини. По-перше, треба зазначити, що нас було дуже мало, на відміну зараз. Зараз це просто масове явище права людини. Інша справа у професіоналізмі учасників, в глибині, але масово це просто день і ніч. Нас одночасно зараз, коли підраховані вже всі політв'язні, які були в Україні,
Це за 40 років, майже з 54-го року, кінця збройної боротьби. Хоча насправді це був не кінець, я знав випадки, знайомий був з жінками 2, які відстрілювалися в 62-му році в Краївці, в Тернопільській області. Але формально, офіційно вважається 54-й. Так ось 54-го до 91-го року було, по даних меморіалів, всіх 5 тисяч політв'язнів в Україні. Ну, це ж крапля моря на 50 мільйонів людей. Я нагадаю вам, що у 81-му році я якраз перший раз тоді відбував ув'язнення своє. У 81-му році, коли виникла спілка, це профспілка «Солідарність» в Польщі, в умовах воєнного стану генерала Ярузельського. Антикомуністична спілка просто за визначенням. В ній за півроку записався 1 мільйон людей, а всього було 6 мільйонів. Ось вам різниця в ідентичності українській. Нас 500 сидять по в'язницях, а їх 6 мільйонів солідарності. Ось ж різниця. Тобто ми ще перебували в зоні євразійської ідентичності цивілізаційної, а вони були давно вже в зоні європейської, навіть тоді, коли були при комунізмі. Але разом з тим у спогадах учасників правозахисного руху можна багато прочитати про те, що тюрми, гулаги радянські були забиті українцями, і українці, потрапляючи в табори, вони одразу утворювали групу, і цієї групи трималися. Я боюсь помилитися, були дані, здається, свого часу ще навіть генерал Григоренко, дисидент, наводив, що чи 40, чи більше відсотків всіх політв'язнів Радянського Союзу це були українці. Що це було найбільше? Немає чіткої дефініції, що таке політв'язень. Я зараз працюю заступник головний Національної комісії по реабілітації жертв політичних репресій. І ми розглядаємо всі справи. У нас тепер набагато ширше коло розглядається, ніж раніше. Ми, наприклад, відносимо до політв'язнів тих, хто був заарештований, наприклад, за нелегальний перехід кордону. Ті, хто сиділи в психлікарнях. Це якраз те, чим я займався тоді в 70-ті роки. Дуже релігійних дисидентів. Ті, хто сиділи по в'язницях, я сидів з такими, це за відмову до служби в армії. Відмова присягу брати на себе. Тобто зараз ми дуже широке коло, і все одно не виходимо ми більше як на 5 тисяч. Це багато по відношенню до інших наших республік. Але це взагалі-то невеликі. Тобто, потім, взагалі... коли говорили так, бо дисиденти наших часів, тобто 60-х, 80-х, застали, коли прийшли в зони, ще тих, хто досіжував свої 25-річні терміни збройної участі. Збройної участі було більша кількість, бо тільки в УПА було 100 тисяч людей бойового складу, не рахуючи вже там тилової служби, всього було близько 300 тисяч в УПА. З тиловими службами, з допоміжними і так далі. І багато з них сиділи там, тобто різниця була велика. Так що вони праві, ті, хто кажуть, що українців було дуже багато. Але ж тоді на зонах не було такого, як було в 70-ті роки, що були окремі політичні зони. Тоді в сталінські часи були змішані зони, просто на кожній зоні були кримінальні і політичні. Так що дуже важко було українця, який сидить за УПА, відділити від українця, який сидить якісь там за тих колоски, ось які там. Ми це також реабілітуємо. Ми реабілітуємо всіх, хто був несудовим чином запроторений до в'язниці таборів. Навіть до заслання. От ви приєдналися до Української гельсінської групи, якщо не помиляюся, 78-го року. Так. Хоча Вікіпедія, до речі, пише 79-го. Я поясню нашій аудиторії, можливо, ви знаєте, напевно, ви знаєте назву Українська гельсінська група, але думаю, що багато хто не дуже розуміють, чому вона виникла, коли і як. 75-го року в місті Гельсінкі у Фінляндії відбулася нарада з безпеки і співробітництва в Європі, де було підписано заключний акт цієї наради. Створювалася постійна нарада, така організація, зараз вона називається
Організація з безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, яка мала наглядати за тим, як різні держави дотримуються своїх зобов'язань. Поміж ними були зобов'язання, взяті на себе начебто, у всякому разі офіційно, про людське око, і Радянським Союзом дотримуватися прав людини. І в 76-му році було створено на теренах Радянського Союзу і пізніше кілька гельсінських груп, громадських груп із сприяння виконанню Гельсінських угод. І однією з перших була Українська Гельсінська група, створена восени 76-го року. Ви приєдналися 78-го, ви тоді опікувалися темою каральної психіатрії. Що вас мотивувало це зробити? Тому що на той момент вже було зрозуміло, вже кістяк, оці перші 10 людей, вони здебільшого або сиділи, або ось мали сісти. І було зрозуміло, який ризик. Що було основною мотивацією? Ну, звичайно, ми знали. Я цікавився дисидентськими справами ще з 60-х років. Я читав багато, сам видав. Я отримував регулярно хроніку текущих событий, в якій було все записано. Я готувався до того, що мені, можливо, прийдеться також пройти через це. Я не хотів сидіти. І не вірте, що хтось хотів сидіти. Ніхто не хоче сидіти. Ніхто не хоче сидіти, це правда. Одні готові сидіти, бо це їх шлях, а другі не готові сидіти. Треба просто тверезо оцінювати свої сили. Бо коли це не тверезо робляться, можна багато проблем утворити для своїх товаришів. Таким чином, я хотів групу ще в момент утворення, але я їх просто не знав тоді. Я ж провінційного міста, з Чернівців. Там взагалі не було дисидентів в Чернівцях. Там був один такий випадок, доцент університету, його там було дуже гучно, що в нього знайшли сам видав якийсь. Оце було найгучніше, що було в Чернівцях. Це не Франківщина, це не Львівщина, це не Тернопільщина, тобто це не Галичина, це Буковина. Зовсім інша ідентичність, якщо вже ми говоримо про ідентичність. Але я, оскільки я читав багато, слухав радіо, то я багато чого знав. Там ми знали. Але я був не один у 78-му році. Зі мною був, не зі мною, а я був з ними, був Микола Горбаль, була Оля Гейко, вони живі досі, і був Володимир Малянкович. Ось ми в чотирьох ходили з весни 78-го до Оксани Мешко, бо вона залишилася одна діюча членкиня Української гельсінської групи. А вона ще була в'язнем сталінських таборів. І просилися в групу, бо крім неї нікому було прийняти. І ми наполягали, що повинна бути плинність. Ну, так, посадили, дуже жаль, весь склад, але все одно повинна бути плинність. Не можна переривати такий важливий процес. І саме я пояснив, чому він був важливий. Це саме те, що він зв'язав уявлення всього світу, національно-демократичний рух і правозахист. Це, я ж кажу, було дуже важливо. Ось так. І ми тюкали, там доходило до смішного навіть, бо коли ми приходили до неї, там на Кореньовці, напроти її будинку, був будиночок незаселений. Там було мансарда, вікно таке було розбите на горі, на горищі. І там стирчала камера. Всі, хто приходив до неї, всіх знімали. Ну і слухали звук, який там був. Були спеціальні такі параболічні антени, які спрямовувалися на вікна і знімали звук прямо з коливання скла. І ми це знали також. А вона нас дуже берегла, казала, не треба вам туди, в групу, вас одразу заарештують і взагалі не приходьте до мене. Я кажу, ну все вже, ми вже прийшли, нас вже зафотографували, нас вже записали, але ми ж все одно наполягаємо, ми хочемо до вас в групу. Це важливо дуже. І вона не витримала в серпні. Вона погодилася, але сказала, я вас зроблю необ'явленими членами. Я кажу, то ми вже відомі, чого ми ходимо до вас, і це вже відомо в КДБ, то чого ж не об'явленими? Вже оголошуйте, в це може був дуже важливий сенс, що всі називалися своїми іменами, ніяких псевдо не було, всі підписували свої адреси, вказували, а як інакше? Це було намагання легалізувати підпільний рух. Бо до цього майже всі групи були законспіровані, підпільні. Це також дуже важливо досягнення дисидентського руху. Вийти назовні.
Бо Захід взагалі не розумів, що таке підпільний рух і навіщо він потрібен. І чому він має бути в підпіллі, так. Так що Горень взагалі я дружив тоді з Горенем Михайлом. Він уникав групи. Його пропонували, що в перший склад. До нього приїздив Орлов з Руденко. Горень мені розповідав. І умовляли його війти в групу, він відмовив. Він був дуже обережна людина. Бо він же відсидів туди. Руденко ще ні. І Орлов ще ні. А він же знав, що це таке. Він казав, ні, не хочу. І казав мені також, запишешся в групу півроку максимум. Він помилився. Мене заарештували у грудні. Тобто через 4 місяці. Менше. Да, менше. Але його також заарештували. Попри те, що він був таким обережним. Да. Причому йому ще підкинули якусь заборонену літературу у підвал. Там кожен міг прийти і покласти щось у підвалі. І знайшли на обшуку і дали йому 10 років. Так що він, навіть обережних, все одно попадали туди. Нагадаю, що крім іншого, от того, про що говорить пан Йосиф, а саме публічності, називання себе і з таким відкритим забралом обстоювання прав і свобод людини, українська гельсінська група передусім збирала, аналізувала і поширювала інформацію про факти порушення прав людини. Тобто одне з перших прав, які в нас засадничі є, це право на збирання і поширення вже важливої інформації. Да. І це те, чим ми намагаємося займатися тут, на Громадському радіо. Тому, будь ласка, дивіться цю програму, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ви згадали вже про те, що люди в дисидентському русі були дуже різні, або ті, кого зараз можна вважати політв'язнями. Були люди, які йшли в ув'язнення з релігійних переконань, були ті, кого до протестів штовхала соціальна ситуація, були і такі, були там, скажімо, якісь робітничі ініціативи, там групки іноді. Були люди, які обстоювали права поневолених народів в імперії і в Україні так само, найвідоміше у нас кримсько-татарський рух. Це було розмаїття, і розмаїття було так само багато в чому і політичних позицій. Це розмаїття. Воно допомагало дисидентському рухові, чи заважало, чи легко було на волі, чи в ув'язненні знайти спільну мову людям, які прийшли через різні причини? Звичайно, це допомагало, але це не всі розуміли. Наприклад, ось мої хороші знайомі Левко Лук'яненко, відома дуже людина, і Іван Гель, це захисник прав Греко-католицької церкви, вони категорично спиралися, коли їх називали дисидентами. Ми не дисиденти, ми націоналісти, вони казали. Не знав. Да, це і не тільки вони, були ще інші також. Да. Були люди більш широких поглядів, наприклад, мій товариш Зіновій Красівський, який був ярим націоналістом. Він з сім'ї націоналістів, його сім'я була в УПА. Він в 14 років почав свій шлях по в'язницях і по засланнях. Да. А він розумів оце обставини. Він розумів, наскільки це важливо, що було поєднання різних груп. І етнічних, і релігійних. А як же інакше? Це ж ворог же був один. Що ділити? Потім же, коли після незалежності України, звичайно, це не можна було утримати в одному обсязі. І рух... Народний рух України, в якому я був навіть в Великій Раді. Я створював там Раду національності, бо я якраз хотів акцентувати увагу на цьому, що цей рух, він не тільки український, етнічно, він різних людей. І ось ми з Кулінічем утворили Раду національності в цьому русі. Да. Інша справа, що рух неможливо було утримати. Дуже різні були інтереси, дуже різні були центробіжні сили, дуже були великі намагання утворити політичні партії, нарешті вийти вже з цього такого простору, простір партій. І що з того? От ми маємо ці персоналістські партії тепер, які нічого спільного не мають з справжніми партійною інфраструктурою. Те, що називається в політології клієнтели, коли довкола однієї якоїсь особи. Але поки ворог був один, радянська система, відповідно, розмаїття опору це був плюс. Звичайно, об'єднання сил було певне. Да. Багато в чому, як зараз у нас, до речі. У нас є один ворог, і ми бачимо, що опір йому і на фронті, і в тилу чинять люди дуже різних переконань, способів життя. Звичайно, дуже різних. Це окреме питання.
А як реагувала на правозахисну тематику пересічна радянська людина? Якщо можна взагалі говорити про пересічну радянську людину? Важко говорити про пересічну людину. Я майже таких не знав. Я би вже зосередився, коли в дисидентському русі. Мені було цікаво тільки це середовище. Але навколо кожного з нас, яких можна вважати політичними в'язнями тих часів, було певне коло. Бо створювався такий мікроклімат. Там були родичі, друзі, колеги, які слухали нас, там, якісь ідеї. Я давав, наприклад, сам видав всім читати. Кому тільки можна було, і кому не можна було. Хоча це було небезпечно, тому що... А ви не боялися? Який сенс в ньому, якщо його не читають? Було сенс якраз розповсюджувати. Ось. Таким силом, навколо кожного з нас, я так рахую вже опосередковано, бо я математик за освітою, було ще по 1000, можливо, навіть людей, які мали опосередковане відношення до цього. Так що нас було 5000, а насправді було, наприклад, 500 тисяч. Людей. Але це все одно дуже мало для 50 мільйонів. Тобто по 100 навколо кожного. Да. Так що ми безпосередньо спілкувалися з цими людьми. А з пересічними, можливо, десь на роботі. Тільки, по-різному відносилися. Дехто з цікавістю відносився. Це як і в в'язниці було. Деякі з цікавістю відносилися до мене, як до політичного в'язня. Деяким було байдуже, хто я такий. Головне було, як завжди, у кримінальній середовищі важливо, як ти себе поводиш ось зараз, в цей момент, а не який в тебе бекграунд, яка в тебе біографія, чи ти доктор наук. Ні, ось ти покажи сьогодні, зараз, як ти себе ведеш. Пристойно чи, на їх погляд, непристойно. Так що було ось різне середовище. Дехто, звичайно, співпрацювали з КДБ і доносили там. Звичайно. У мене це було з 66-го року. Моя справа була відкрита в Чернівецькому КДБ у 65-му році. На другому курсі університету. Якби я був українцем, я ще раніше би попав туди. Цікаво. До речі, я пам'ятаю, що ви в одному з інтерв'ю про це говорили, але цей момент мене щиро здивував. І терміни були б набагато більше, ніж я мав. А чому? Тому що до саме українського руху ставилися жорстко? Це ж була совєтська політика така, що сепаратизм України – це страшно. Його треба душити в корені. А євреї, що таке євреї? Вони такого особого лихо не зроблять для України. Ви, мабуть, дивували їх, так? Тим, що ви євреї? Вони ніяк не могли зрозуміти, хто я такий, з чим мене треба їсти. З одного боку, єврей повинен бути сіоністом. А з другого боку, я в українській гельсінській групі, де сіоністам нема чого робити. Я їх так довго дивував, але вони мене саджали і вдвічі посадили також, незважаючи на подив цей. До речі, у мене про це питання. Ви вийшли в першій половині 80-х, після першого терміну ув'язнення, але ви ж не зупинилися. Ви ж розуміли, що вас посадять. Ви сиділи на Уралі в дуже жорстких кліматичних умовах якийсь час. Це вдруге сидів. Вдруге, так. Але ви знали, куди вас можуть, в принципі, завести. Я хотів туди. Я хотів в наші зони. 35-ту, 36-ту, 37-му. 37-му це була лікарняна зона. Бо я хотів до наших хлопців. Я ж багатьох з них вже знав. Тобто, хто там ви, опинившися на волі, свідомо, в принципі... Ні, це неправда. Ні. Ні. Да. Можливо, хтось так вважає, але це помилка. Я був дуже обережний. Незважаючи на це, я не міг нічого не робити. Бо якщо зазначити про цей час, це набагато хто про це говорить. Коли я звільнився у грудні 81-го року, після першого терміну, була пустеля. Багато хто отримував другий термін прямо в зоні. На мене також збирали матеріал. Я знав про це, що збирають матеріал, бо дехто з зеків підходив, казав, що нас викликали, там запитували. Я знав, але як буде, так буде. Бо я знав, що деякі мої товариші отримали другий термін прямо в зоні. Це те, що дотепер на кримінальному жаргоні називають дабалтать. Але вдалося мені майже 3 роки побути на волі. Це означає, що я був дуже обережний. А це були андроповські часи, до речі. Це був час такий... Розпочалося ще при Брежневі, а потім вже був Черненко і Андропов. Там це були перемішані часи. Да. Але було враження такого агонії.
Можливо, я пізніше це назвав агонією. Це була агонія совєтської влади, от останнє десятиріччя. Тому вони так жорстко відносилися. Саджали всіх, хто тільки могли. Саме у 80-ті роки. Тому що вже відчували, посадили що двох все моїх сиплеться. знайомих в Чернівцях, хотіли зробити групову справу, але відмовились, бо ніякої групової справи не було. Угу. Двох хлопців, також євреїв, за якісь дрібниці. Щось хтось на роботі він сказав, щось про цей літак корейський, який збили совєтська влада. Потім ще щось про Ізраїль щось сказав, другий. І це було достатньо, щоб один отримав 2 роки, а другий 3 роки. Тобто це було дійсно, тепер я, певно, пізніше вже це придумав, що це була агонія совєтської влади. Але в той же час я відчував, скоріше, більше, ніж розумів, що це агонія, хоч, можливо, ще тоді так не називав. Але я коли вийшов 81 грудня, я не міг ні з ким зустрітися. Просто не було. Людей не було. Угу. Тих, кого я шукав. Всі сиділи. Або вислані були, або за кордон виїхали. Я ж кажу, пустеля була. Я поїхав двічі на місце заслання, відвідав там наших, тих когось там були. Просто відвідати, відвести там продукти, гроші там відвести. Да. Звичайно, не міг там нічого зовсім не робити, але був дуже обережний. І все одно заїхали на другий термін. Так. Коли мене питають, за що я сидів, вдруге посадили, я кажу, за те, що не виправився в перший раз. І виправте мене, якщо я помиляюся, у вас же вже під час другого терміну був момент, коли вас були згодні випустити достроково, якби ви підписали зобов'язання не займатися більше цим, правильно? Це відома Горбачовська амністія. Бо коли Горбачов, мені це Сахаров розповідав, коли я повертався з зони з Уральської, я заїхав до Сахарова. Ми були раніше ще знайомі. І я заїхав до нього, і мені розповідав всю історію, що йому провели телефон у грудні 86-го року. Раптом прийшли і сказали, нам вказали поставити телефон. Його не було телефону. І йому одразу зателефонував Брежнєв. Там секретар сказав, будете говорити зараз Леонідом Іллічем. І той сказав, що ви там застрягли в цьому Горькому. Да. Приїжджайте, вже стільки справ у нас тут багато. І він сказав, так, справ багато, але без амністії політичної я не поїду. Він йому пообіцяв, що буде амністія. Але зробили так, як все робили комуністи. Через одне місце. Було рішення президії Верховної Ради, яку ніхто не знав в Совєтському Союзі, що оголошується політична амністія. І була така точкова. Да? По-перше, УПА ООН взагалі цього вона не торкнулася. Звісно. Да. Таких, як я, торкнулися. Да. І до мене приїхав у січні 87 року прокурор Свердловська і сказав, що ось можете сьогодні вже вийти. Мені залишалося сидіти 9 місяців до кінця терміну. Можете сьогодні вийти. Я сказав, добре, я кажу. З задоволенням вийду. Кажу, так, але ось треба підписати відмову від політичної діяльності. Кажу, це абсурд, я ніколи не займався політичною діяльністю. Не можна відмовитись від того, чого немає. Так, я казав, я розглядався як морально моє зобов'язання робити так, як я робив, але це не політика. Я не намагався там у Верховну Раду СРСР попасти. І так. Він каже, ні, от тільки через підпис цей. Кажу, я сиджу вже майже 6 років. Не підписав за ці 6 років жодного протоколу. Жодної папірця не підписав. Це був мій такий принцип. Просто відмова від спілкування з ними, з слідаками, з прокурорами, з суддями. Я кажу, що ж я тепер на кінці сроку візьму і підпишу щось? Ні. Ні, то ні. Я хотіла запитати, що крім, власне, побудови незалежної держави, у націонал-демократичного руху була ще мета – це перезавантажити модель стосунків між державою і громадянином. Чому з настанням незалежності цього добитися не вдалося, на вашу думку? Це різні питання. Перезавантаження відношень держави і людини – це важлива річ, але це процес, це не мета. Це можна кожен день цим займатися і рухатись до цього, і ніколи не дійти до ідеального стану відношень держави і людини.
Ми зараз, вже після 34 років, ми, як і раніше, на шляху до цього. І результати маленькі дуже. Чому? Ідентичність. Всі наші проблеми, всі наші негаразди, як і всі наші позитивні риси, це похідні від нашої колективної ідентичності. Навіть війна це демонструє дуже широко. Так що, нічого такого. Йдемо, робимо те, що ми можемо. Тому я проти називати помилками щось нашими. Бо те, що обумовлено ідентичністю, це не помилки. Це таке, не можна до цього уникнути просто. Треба пройти і далі рухатися. Тобто цього не могло статися одразу в 90-ті роки, що, я не знаю, одразу там змінилася... Хто, комуністи будуть переробляти відношення держави з людиною? Нам 10 років правили колишні комуністи. Що вони змінилися? Ні, вони просто червоний прапор обережно поклали кудись, взяли синьо-жовтий і пішли з ними далі, так як йшли. Бо є ж мрійники, які кажуть, а от якби Чорновіл, і вони досі існують. Історія не може так. Так. Бо я голосував, звичайно, за Чорновола, тому що він був моїм товаришем. Але я розумів, що він не може стати президентом країни. Це наслідок, похідна, чергова від нашої колективної ідентичності. До речі, до питання про ідентичність ми раніше згадували, ви говорили про це в порівнянні з ситуацією в Росії. Все-таки найвідомішою міжнародно гельсінською групою на теренах колишнього Союзу була Московська гельсінська група, напевно. Але вона призупинила діяльність тоді... В 82-му році. Репресій, коли українська гельсінська група вони продовжувала. Були ближче до журналістів. Так, але українська гельсінська група продовжувала діяльність. Хоча ситуація в Україні, от я пам'ятаю, є така книжка Пола Голдберга «Заключний акт», якраз про історію московської гельсінської групи, але так само і української, там прекрасна глава про українську гельсінську групу. Я відкрию секрет, я цю книжку читав в колонії. Мені якось її передали, і ті, хто цензурували передачі, вони не зрозуміли, про що книжка. І це було чарівно читати про рух дисидентський правозахисний в російському полоні в колонії, і там навіть містився вірш Миколи Руденка «Король Тасманії», який закінчувався словами «Хто чекає із трупів солдатських плодів, той нічого, крім трупів, і сам не збере». Я не розумію, як цю книжку пропустили, якщо чесно. Але там вказувалося, що в Україні КГБ діяв набагато жорсткіше, ніж, наприклад, в Москві в ті часи. І тим не менше УГГ продовжувала діяльність, коли МГГ уже призупинила. Чому? І, зрештою, взагалі, в Росії були відомі досить потужні правозахисні організації, правозахисний центр «Меморіал» і ціла низка інших моїх колег. Але ми бачимо, що права людини в Росії були просто розкатані державним катком станом на зараз. От тепер. А в нас ситуація інакша. Тут важко розділяти це, бо в нас правозахист був поєднаний з бажанням мати свою державу. Це важливо. Це такий стержень, навколо якого можна вже нанизувати різні речі, зокрема і права людини. Не тільки права людини. Багато чого іншого. Навіть економіка повинна бути приватна, децентралізована. Інші речі повинні бути. Це все, але стержнем було незалежність. Угу. Ми більш-менш розуміли, що тільки незалежність дасть всім нам, всім групам, різним, які ввійшли в цей рух, тільки незалежність дасть нам можливість розвиватися органічно, природньо. Угу. Я, наприклад, дуже добре розумів, коли мені там сіоністи докоряли, що я займаюся демократичним рухом, а не сіоністським. Я казав, чекайте, ось розвалимо Совєтський Союз, і потім можна вільно буде і сіоністський розвивати, і культурний рух розвивати, все що завгодно. Росіяни цього не розуміли. У них цього не було. Наші дискусії про це йдуть ще з 60-х років. Угу. Вже в 60-ті році між росіянами, які сиділи також в таборах, і тими, хто сидів з 50-х років, з упівцями, про це є в спогадах. Вже йшли дискусії. Бо росіяни, як і зараз, чому я кажу про стабільність цієї ідентичності, чому вони можуть стати демократичними, вони і тоді казали нам, навіщо вам бути незалежними?
Литві казали, Латвії, Грузії, Вірменії. Всюди, де був Хельсінський рух. І Людмила Олексєєва в своїй книжці «Інакомислія в СССР», вона нас критикує за те, що ми дуже, нам притаманно саме вузький такий націоналістичний погляд. А насправді він правильний був. Він був правильний, бо не розваливши Совєтський Союз, нічого робити не може. Те саме зараз. Оті так звані хороші руські, да? Я не радикал, ну, скажімо так, поміркований радикал. Поміркований радикал. Да. Це треба взяти на озброєння. Да. І я пам'ятаю ці дискусії, і пам'ятаю зараз. В мене нема розчарувань в росіянах, бо я ніколи особливо їм не вірю. У мене є товариші з дисидентського руху досі там. Я з ними інколи спілкуюся. Навіть вони, дисиденти, не розуміють, що Росія повинна розвалитися. Бо така Росія в таких кордонах і з такою історією не може стати демократичною країною за визначенням. Це важливо всім зрозуміти. На цьому треба акцентувати увагу всіх завжди. Бо є і українці, які вважають, що Росія може стати демократичною, і тоді буде все добре. Не може бути вона демократичною. У мене з моїм другом Олександром Подрабінником, з яким ми пройшли весь цей шлях по психіатричних зловживаннях, він вважає, що може бути. Я вважаю, що ні. Це дивовижно, насправді, для мене, як ці імперські шовіністичні метастази здатні були проникнути в правозахисну ідею в Росії, залишитися там, і їх не помітили на Заході. Я ж кажу, вони були невидні. Вони хотіли зробити демократичний Совєтський Союз. Це вони декларували. Навіщо вам відділятися? Давайте разом, ми ж з вами побратими, сидимо ось на одних нарах, робимо спротив адміністрації разом. І дійсно робили вони з нами спротив адміністраціям. Навіщо вам відділятися? Давайте будувати разом Совєтський Союз, але демократичний. І у нас тоді ще не вистачало таких багато історичних аргументів. Я тоді ще не міг сказати, що в таких кордонах, але я це відчував. Що не може Совєтський Союз бути демократичним, як я зараз розумію. У мене є дискусія грудня 81-го року з моїм куратором з КДБ. Бо одразу, як я звільнився, вони почали мене до себе тягнути. Я кажу, я до вас не піду. Повістку давайте. І ще подумаю. І він прийшов до мене. В гості. Да, він був капітаном, коли починав проти мене. Да, і кажу, він і ще один зробили на мені кар'єру. Бо в Чернівцях більше не було коли. Не було на кому. І вони обидва стали генералами. Це не смішно, але трошки смішно. Вони обидва стали генералами. Нормальний слід кар'єри. Да, я зустрічався з ними потім. І так жартував з ними. Ви мали бути надзвичайно небезпечною людиною, якщо на вас з капітана доросли до я просто генерала. один був. Я зовсім не був небезпечною людиною. Ну, там книжки читав, роздавав, там, збирав інформацію про ці психіатричні переслідування. Да. Так ось він мене почав перевиховувати після 3 років ув'язнення. Ну, я слухав, я кажу йому, пане Миколо, що б ви там не говорили, але Совєтський Союз розвалиться, і Україна буде вільною. А Німеччина, навпаки, об'єднається. Це був грудень 81-го року. Страшна єресь. Чому я так сказав? Я не думав про це кожен день, але він мене довів до того, що я сформулював ось таку ось думку. Але якщо б мене запитали, коли це буде, я б сказав, ну, що це не скоро. Що це 8 років залишилося? Хто ж про це з нас думав? Не вірте нікому, хто скаже, що вони точно знали. Так, бо ніхто з нас тоді цього не знав. Ми готові були і далі там сидіти по таборах і в'язницях, але ми не думали, що так скоро це розвалиться. Ви знали, що станеться, але не знали, коли. Що? Да. Так. Так і зараз. Я знаю чітко, що Росія розвалиться. Коли, не знаю. А вияви солідарності, скажімо, чи правильно я розумію, що найбільша солідарність з-за кордону, зокрема з українською гельсінською групою, висловлювали правозахисні організації? Міжнародні, закордонні, якісь ініціативи. Ну, так. І УГГ надсилала всі свої документи, зокрема до теперішньої ОБСЄ, тоді це була нарада з безпеки співробітництва в Європі. А якою була їхня реакція? Вони ж мали реагувати якось.
Вони мали реагувати. І ми чули інколи ті матеріали, що ми передавали через Москву, бо через Київ дуже мало могло вийти матеріалу. Ті матеріали, які ми інколи чули по радіо потім. Тобто вони доходили до західних джерел. Угу. Да. Реакція була стримана, бо всі сподівалися, що Совєтський Союз утямиться. Навіть коли він вже воював в Афганістані, коли він вже порушив всі Хельсінські угоди, парадокс в тому, що Хельсінські угоди дуже важлива річ була, але ж вони ніколи не виконувалися. Угу. Ніколи не виконувалися. Тим їх підписав і Совєтський Союз, країни так званої народної демократії підписали, і ніколи його не виконували. Тобто в чому їх цінність? Їх цінність в тому, що вони породили новий етап руху. Угу. Не тільки українського, але й польського, і Балтійського, і на Кавказі, і так далі. Оцей новий етап, бо це було оприлюднено все. І приєдналося багато людей, збільшилась кількість дисидентів. Але самі структури ці створені в Гельсінкі, вони висловлювали, як зараз, глибоку стурбованість. І на цьому все. Так? Хто? Нарада з безпеки і співробітництва в Європі. Як зараз ОБСЄ, у якої, нагадаю, 3 співробітників в Організації з безпеки і співробітництва в Європі, цивільних громадян України, перебувають в місцях позбавлення волі в Росії за сфабрикованими звинуваченнями, і ОБСЄ продовжує приймати російських посадових осіб. Тобто така... Це європейський підхід. Дуже толерантний, дуже поміркований. Да. Це їх ідентичність зараз така. І з цим нічого поробити не можна. Вони повинні відчути оцей саме чобіт російського солдата на собі безпосередньо, тоді вони почнуть інакше реагувати. Хоча те, що я читаю, бачу зараз, що багато людей в Європі кажуть, хай краще приходять нас завойовувати, ніж гинути на війні. Бачу я такі думки ми теж. Ми все одно виживемо в будь-яких умовах. Мені здається, що такі були і в 39-му році, і в 41-му, половина українців не так хіба думають? Половина українців, які взагалі до фронту не мають ніякого можливості, які ні копійки не задонатили, які нічого не роблять для того, щоб Україна перемогла. Я вважаю, це близько половини громадян. Їм байдуже майбутнє України. От воюють 30%. Ось пан Максим один з тих, які відносяться до 30%, які воюють, які допомагають фронту різними, прямо, опосередково, а не вони живуть цим. Всього 30%. Для того, щоб перемогти Росію, цього достатньо, щоб зупинити Росію, але цього недостатньо, щоб перемогти. Треба мати, як в Ізраїлі, 75-80% оцей такий рівень соціальної інтегрованості. І тоді сам чорт нам не страшний. Ми рухаємося дуже повільно, бо ідентичність розвивається тільки еволюційно. Війна – це завжди час, коли права і свободи людини обмежуються вимушено. Право на те саме збирання і поширення інформації в певних царинах, право на протест, свобода висловлювань тощо. Це неминуче, на жаль. Тому що війна – це такий час. І можна іноді почути голоси про те, що, мовляв, зараз права людини не на часі, поки ми у війні. Давайте їх відкладемо на потім, переможемо агресора, а потім якось ми повернемося. У мене, звісно, інша думка, я це не приховую ніколи. На вашу думку, чи взагалі має сенс говорити про відкладення тематики прав і свобод людини на після перемоги, чи вони це те, без чого ми цю війну не виграємо? Це нелегке питання. Справа в тому, що у нас є суттєве обмеження прав людини в Україні. І ось Харківська прозахисна група, з якою я в близьких стосунках, і там, де Олександра Матвійчук, також в близьких з цією групою. Центр громадянських Вони свобод, фіксують тисячі порушень прав людини в Україні. Але ці всі порушення негласні. Це не рішення парламенту про те, що ось, враховуючи воєнний стан, ми приходимо до висновку, що треба щось обмежити заради перемоги. В тому та й справа. Якщо суспільство за це, за обмеження, бо йде війна, в Ізраїлі є обмеження розповсюдження інформації про воєнні різні речі. Це природно. Воєнна цензура. Іншої нема, тільки воєнна у час війни. А вони завжди в війні. Вони вже 80 років воюють. А у нас є обмеження, причому суттєві, можна почитати, я отримую ці всі
збірники, а рішень нема. Угу. Ніяких рішень нема. І взагалі воєнний стан у нас дуже такий цікавий. Не зрозуміло, де його межа, де вже і обмеження є, де нема. Він дуже такий, дуже розпливчатий. Да. Так ось я задавав питання двом дуже відомим правозахисникам, які зі мною були в групі 1 грудня. Угу. Я кажу, дивіться, ось ми, які мають відношення до правозахисту, в мене більше історичне, бо я не можу зараз себе назвати правозахисником. Я зараз втілюю там права певні, національні, наприклад, працюю там, щоб їх це розвивалося. Так ось я кажу, якщо б ми, правозахисники, виступили б з ідеєю самообмеження, і щоб це пройшло через парламент, стало законом би заради перемоги. Бо я кажу, дивіться, я довів до абсурду. Я кажу, якщо не стане держави нашої, то про які права можна взагалі говорити? Буде як в Росії, тобто ніяких прав. Угу. Якщо ми самообмежимося, завдяки цьому переможемо, потім ми завжди зможемо знову відтворити ці права. Все одно прийдеться відтворювати, бо зараз їх дуже мало залишилося. Все одно треба все реанімувати. Але тоді були б офіційні межі. І вони погодилися зі мною, що зберегти державу інколи важливіше, ніж продовжувати стверджувати, що права людини понад усе. Така тема, яка дуже сильно зачіпає мене, тому що я якраз належу до тієї частини суспільства, яка від 24 лютого добровільно самообмежується. От просто закриває собі рота, забирає руки від клавіатури в соцмережах. Я добровільно якісь речі не коментую, але я розумію, що є інша частина суспільства, де є і в тому числі купа лідерів думок, які нічого, ніхто не самообмежується. І свідомість несеться таким потоком. Це не зовсім так. З початку війни, з 22-го, Великої війни, це широкомасштабної так званої, 22-го року є певна така негласна домовленість між нами, дисидентами колишніми. Да? Хоча, як я жартую, не буває колишніх дисидентів. Це або є, або немає. Так ось, між дисидентами і деякими правозахисними є умовно домовлено, що ми не критикуємо владу, бо це дає ворогу можливість, і так далі. Це хибна думка. Я вважаю це нашою помилкою. Хоч я собі майже не обмежував, я завжди знаходив можливість критикувати владу. Звичайно, не перебільшував цю можливість, але використовував її. Так ось, самообмеження – це дуже важлива риса. Це релігійний погляд. Самообмеження. Але що після цього? Це перше. Бо після самообмеження і дуже важлива риса йде – це самопожертва. В широкому сенсі не обов'язково життя і здоров'я. От те, що ми говорили, гроші, допомога грошова, енергія, твій час, твій ентузіазм. Це все йде на користь України, якщо ти це використовуєш. Це можна робити і самообмеженням, але без самопожертви самообмеження не працює. Більш того, я вам скажу, ось ми нібито домовились, і дехто тримається з моїх друзів, побратимів. Але влада що робить? Вона цим зловживає, вона себе не самообмежує. Якщо б влада це розуміла би, але наша влада не може себе самообмежувати, це зрозуміло. Ми розраховували, що вона якось на це відповість, навіть не декларативно, а буде себе самообмежувати. Менше красти, менше керувати інформацією, зменшить цей марафон дурацький і так далі. Можливо, так і було у 22-му році. Я просто згадую ті часи іноді. Не бачимо. Я не можу сказати, на жаль. Максе, перші місяці 22-го року все ж таки ти пам'ятаєш. Я хотів сказати, що після війни можна буде вивчити це, а потім зрозумів, що це буде дуже нескоро. Не скоро. Влада, вона завжди має тенденцію не віддавати, не повертати назад те, що вона вже зацапала. Будь-яка влада, я маю на увазі державна. І не тільки українська. Не тільки українська. Якщо ми знецінимо права і свободи людини саме як цінність, щоб ми не почали сковзувати в тому самому напрямку, в якому зараз в кінці цього бездонного колодязя перебуває Російська Федерація, щоб ми не почали перетворюватись на Росію, де
права і свобода людини. Знаєте, у нас в бараку висіли витримки з Конституції РФ. Я періодично читав статтю 2 про те, які важливі права і свобода людини в Російській Федерації, бо це було єдине місце, де взагалі можна було побачити це словосполучення права і свобода людини. От мені б дуже не хотілося, щоб ми перетворювалися на те, проти чого, власне, ми опираємося зубами і кігтями. Можливо, тут важко сказати однозначно, бо йдеться ж не про прості речі. Права людини – це величезний масив. Далі. Але ми сьогодні жодного разу не згадали про дуже важливу річ, яка для мене, можливо, ще важливіше – це верховенство права. Якщо у нас нема верховенства права, а у нас його нема і ніколи не було, на жаль, ми не можемо виділяти один аспект і на ньому зосереджувати, забуваючи про все інше. Нам все прийдеться вбудувати. Ніхто від нас не забере такої необхідності. І права людини відновлювати, навіть ті досягнення, які були перед війною. І верховенство права, бо це одне з найважливіших аспектів колективної ідентичності. І цього немає і ніколи не було. Тому мені хочеться, хоча і поміркована людина, не радикал, як відомо. Поміркований радикал, да. Ми вже так. Коли хтось з депутатів каже верховенство права, мені хочеться його придушити, бо він не порушує це верховенство права 10 разів на день, а можливо і більше. Отак от. Ми дуже цінуємо зворотній зв'язок від наших слухачів, глядачів і підписниць каналу Громадського радіо, тому дуже чекаємо на ваші коментарі під цією розмовою з Йосифом Зісельсом у програмі «Я чую інших» на Громадському радіо. Пане Йосифе, дуже дякую за цю розмову. Питання ще залишились, тому я сподіваюся, що ми з вами ще побачимося в цій студії. Я тільки про це і мрію з тих пір, як ви звільнилися. Слава Богу. Я чую інших і сподіваюся, що інші чують мене. Дякую за запрошення. Було дуже, як завжди, приємно на Громадському радіо. Слухайте, думайте, чуйте разом з Громадським радіо. Я чую інших.